Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Це сніданок з 1+1, канал 1+1, 1+1 Україна, ТЕТ, Ютуб Сніданку, теж ми живі люди. Так, да. Канал Бігуді, друзі, ми продовжуємо. І зараз, як і обіцяли, будемо говорити про довготривалі повітряні тривоги, які почастішали останнім часом. Безпековий фактор тут беззаперечно зрозумілий, але ми вирішили подивитися на це питання в розрізі економічних збитків для країни. Коли все зупиняється під час повітряної тривоги на 3, 4, іноді 5 годин, наскільки це взагалі доцільно, і наскільки під час цього доцільно зупиняти транспорт, закривати ТРЦ і так далі. З усім цим розбиралася Анна Мартищук і зараз нам розповість різні думки. Ань, тобі слово. Так, колеги, справді українці впродовж останніх кількох днів жваво у соцмережах обговорюють похолодання, зиму, якою буде вона, чи будуть блекаути та наскільки будуть інтенсивними цього року ворожі обстріли. І, звісно, українці помітили, що тривоги зараз почастішили, а також почастішили тривалі тривоги, які затягуються навіть до 5 годин. І зазначимо і пригадаємо, що саме торгові центри та великі магазини і загалом бізнес і держустанови, для них є рекомендації оголошувати для відвідувачів про тривогу та проводити евакуацію. Звичайно, такого прямого закону немає, але це правило в обов'язковому порядку діє. Звичайно, не у всіх, але спостерігаємо, що у торгових центрах та в державних установах практично завжди відбувається евакуація. Хоча, будемо відверті, ми спостерігаємо різну картину. Кожен з нас був свідком таких речей, коли із великих торгових центрів після оголошення повітряної тривоги багато людей виходить на вулицю і від бою чекають просто неба, адже або в торговому центрі немає укриття, а найближче укриття там воно за кілька хвилин, можливо, навіть і до 15, і до 20 укриття, або люди ж просто її ігнорують і так очікують. Або ми також бачимо, як громадський транспорт зупиняється, особливо в кількох містах це діє в Україні досі під час повітряної тривоги, а саме в Івано-Франківську та Хмельницькому і у Києві. У столиці, до речі, громадський транспорт зараз вже довозить людей до найближчого укриття, метро, де люди можуть сховатися. Тим не менше, це певні є незручності, люди на це дещо обурюються, і це, звісно, є економічний чинник, адже бізнес простоює по 5 годин, і експерти вже заговорили про це, навіть політики, що варто спробувати переглянути підхід до оголошення тривог, наскільки це можливо, звичайно. Ну і навіть про це вже в Верховній Раді заговорили. І там збираються депутати, певні депутати, звертатися з проханням до військовослужбовців, які мали би переглянути протокол оголошення повітряної тривоги. Ну і про економічний фактор. Справді, багато бізнесу простоює, і за попередніми приблизними підрахунками експертів бізнес недоотримує просто мільйони доларів в день. І навіть в минулого року, коли були тривоги, то люди в торгові центри та магазини 15% свого робочого часу просто простоювали. Про те, як зараз адаптувався бізнес і чого очікують, і справді які настрої у підприємців, давайте послухаємо представників одного з торгівельних центрів у Києві. Ми бачимо, що з настанням осені, настанням холодної осені, кількість тривог збільшилася, і вони стали дійсно тривалими. І от остання така найтриваліша тривога була протягом майже 3 годин, точно це 2 години 44 хвилини 14 листопада. Логічно, що під час тривалих повітряних тривог ця шопінгова атмосфера вона знижається. Це абсолютно логічно, це зрозуміло. Але варто зазначити, що люди адаптувалися і змінилися купівельні настрої відвідувачів. Наприклад, зараз ми бачимо тенденцію, що люди приходять цільово, за цільовою конкретною покупкою. І можна сказати, що час на шопінг, він такий стає більш ефективний, оптимізований. Якщо у нас повітряна тривога, люди спускаються в укриття, знаходяться там 2-3 години. Зачасту вони повертаються після закінчення тривоги, вони повертаються до шопінгу, але, знову ж таки, цей час він стає більш оперативний.
Також, як ми почули, що підприємці вже враховують досвід минулорічний, запаслися і генераторами, готові до блекаутів. Щодо тривоги, то категоричної позиції вони не мають. Звісно, за те, щоб вони не були такими тривалими, але відповідальність, як я вже зазначила, є, тому людей просять виходити, а вже безпека – це є особиста справа, тому вкотре закликаємо людей не ігнорувати. Ну і, звісно, і в соцмережах, і ми опитали українців, діляться негативним досвідом, які саме незручності настають під час тривоги, на що звертали увагу українці, ми теж їх опитали, давайте послухаємо. Останнім часом не виганяють звідки це за власним бажанням, тому я залишаюся все. Ходила на фільм і перервали сеанс і пройшлося прийти в укриття. Можливо, в магазинах, коли так закривали десь якісь покупки, особливо коли не для мене, а там для дружини там чи для дитини. Ми орієнтуємось на те, що там вилітає міх і так далі. В принципі, тривоги не роблять нам погоди, тому що українці до цього звикли, як-не-як. Я, як студент першого курсу, можу сказати, що в університеті воно дуже ламає плани. Ти цілий вечір витрачаєш на те, що готуєшся до занять на наступний день. Ти приходиш туди, і о 9-й ранку тривога, і ти сидиш вже нічого, без нічого, просто сидиш в підвалі, чекаєш закінчення і їдеш додому. На роботу не можу доїхати. Дуже важко, це треба години роботи, да, я пропускаю. І потім мушу доїхати, потім залишатися пізніше, там на 2 години. А щоб вернутися додому, це теж дуже важко. Отже, почули, що із навчанням, з роботою, із добиранням людей виникають проблеми, особливо коли це все примножується на кілька годин очікування від бою тривоги. Тим не менше, ми закликаємо, що в будь-якому разі не потрібно ігнорувати повітряної тривоги і слідувати в найближче укриття. Але чи справді можливо скоротити ось ці тривалі тривоги для того, щоб менше економічних збитків завдавати підприємству та й загалом в цілому економіці України? Справді питання, яке зараз незріло у суспільстві, і як вже я зазначила, і депутати, і експерти, політики різні про це говорять. І сніданок, до речі, буде заглиблюватися ще у цю тему. Ми будемо слухати всі думки за і проти, і детальніше ці думки вам вже переказувати. Дякую. Ань, дякуємо тобі за те, що так розтлумачила все. І справді, якщо є запит від суспільства, отже, треба заглибитися в цю тему, так, і дати відповідь, яка буде підходити і влаштовувати абсолютно усім. Ми тебе поки що відпускаємо. Чітких правил хочеться, так. Так, правила розуміють.